Засідання зараз скорого адміністративного оголошення це подробно. Розбирається приймали поважно по обмеженню дайків до лабораторії. Секретар, прошу повідомити про явку учасників судового провадження. Судове засідання з'явилося обвинувачення дайна, з'явився захисник, який подав клопотання, там з'явився прокурор. Судове засідання підписується пристрим контролю. Так, судове засідання не з'явився у нас прокурор та захисник. Захисник подав до суду клопотання відповідно про відкладення судового розгляду кримінального провадження. Якому просить відкласти судове кримінальне провадження по обвинуваченню Бей на іншу дату. Мотивується тим, що зайнятий в іншому процесі, який призначений раніше, тому просить відкласти і повторно повідомити про час та місце проведення судового засідання. У підтвердженні зайнятості надає до суду відповідні документи, які підтверджують той факт, що він знаходиться в іншому суді. Ви заперечуєте про продовження без участі захисника? Я хочу, щоб не було проводження, тому що немає розуміло. Крім того, судове засідання здається прокурор, причина явки невідома. Тому через це ми не можемо продовжити судове засідання як без захисту, оскільки не полягає на участі захисника обвинувачення, так і без участі прокурора. Тому судове засідання відкладається на іншу дату для повторного повідомлення захисника та прокурора про час та місце його проведення. Судове засідання оголошується завершеним. Так, секретар, 25 років, 10 років.